Вишивані сорочки, рушники, подушки, серветки, об'єднані під назвою «Стежки на полотні», представили на виставці у Хмельницькому обласному художньому музеї. Ці експонати вишила майстриня Світлана Макаренко разом із своїми вихованцями. Це член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Сама вишивальниця з міста Кам'янець-Подільський, але з 93-го року вона проживала у Дніпрі. З початком війни вона взяла всі свої роботи, найважливіше, і переїхала назад до Кам'янця-Подільського, і там продовжує свою діяльність, так само навчає дітей. Це мистецтво передала своїм учням, яких у неї дуже багато. Вона їх навчає. Вона ними переймається, вона їм ними надихається, і на цій виставці представлена спільні роботи як Світлани Макаренко, так і її учениць. Прикрашає виставку карта України з різноманітними вишиваними орнаментами. Кожен візерунок майстриня розташувала у регіоні, у якому той найбільш поширений. Це ще раз підтверджує, що українці і вишивка – це поняття неподільні. Ми самі себе ідентифікуємо також за допомогою вишиванці. І таке свято, як День Соборності, це ще раз підтверджує, що ми є єдині. Серед оздоблених вишивкою експонатів – обкладинка до Кобзаря та ілюстрації до оповідання «Ходить гарбуз по городу», а ще підвісні іграшки та мініатюрні прикраси. Герої сьогоднішнього дня – пес-патрон, маленький їжачок, схожий на Бориса Джонсонюка за зачіскою. Так, все також в традиційному стилі вишивка. Всі ці експонати вишиті у різних техніках, таких як кривулька, качалочка, штапівка, зерновий вивід, курячий брід. Ось на такій подушці. То тут ви вже можете побачити і набирування, і лиштва, стебнівка, хрестик, кривулька. На такій подушці додається ще томаківська зірка. В цій подушці використані техніки виколювання, лічильна гладь, зерновий вивід і ретязь. Організатори виставки своїм обов'язком вважають не лише відтворити культурну спадщину українців, а й примножити її та передати наступним поколінням. Ознайомитись із творами майстрині можна в обласному художньому музеї протягом місяця. Ірина Муллєр, Микола Юрковський. Новини міста.